Привіт, я Lil Spitfire, а це місце Stan Twin Spitfire. Вам у туторіал теми Hand Signals. Let's go! Це положення кісті в крампі. Їх є три основних. Talking, Power, Smack. Know my place. Він використовується для візуалізації предметів різної форми. Коло, квадрат, трикутник та інші. А також для різкості, чіткості та швидкості. Зараз я покажу, як використовувати це в танці. На цьому ми можемо завершити наше заняття. Ми вивчили токінг. Це був One Move Tutorial. Я Lil Spitfire та Twin Spitfire. Став кульпендю вгору. Підписуйся, коментуй. До зустрічі.